Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, які є цифри. А ось і вони. Повторюй за мною. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Нуль. А тепер давай повторимо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Нуль. Малята, щойно ми вивчили цифри. Дивіться наступні наші відео і ви дізнаєтесь ще багато цікавого.